Говоримо з вами про російську спецоперацію «Майдан-3», на яку країна-агресорка витрачає неймовірні кошти. Як Росія намагається залізти українцям в голови, чому зараз під загрозою Польща та Молдова. Усі факти, відомі на цей момент, розбираємо далі. Поэтому выбор за коллективным Западом. Потребуется ли нам для этого воевать до конца, как мы это умеем делать, или же в Вашингтоне, Лондоне и Брюсселе все-таки возобладает здравый смысл, и хотя бы что-то от Украины они попытаются спасти. Благодарю вас. Час іде, а росіяни все ще використовують однакові наративи. Так звана війна до останнього українця, так званий Захід проти Росії, так звана демілітаризація, десатанізація і не тільки. Тобто велика кількість тез, які не до пуття зрозумілі навіть пересічним росіянам. І допоки російська пропаганда аж зі шкіри пнеться, так розповідає про демілітаризацію, денацифікацію та десатанізацію, здається, спершу варто було б десатанізувати самих росіян. А война идет! Война! Война за Россию! Матушку! Тим не менш, якими б безглуздими вони нам не видавалися на перший погляд, загрози від росіян не варто нівелювати. Через 2 роки після розв'язання Росією повномасштабної загарбницької війни Україна постала перед об'єктивною загрозою існування як держави, як нації, як спільноти вільних та рівноправних людей. В умовах свідомого відволікання світової суспільної уваги від тривалої кривавої російсько-української війни керівництво країни-агресора вдалося до реалізації плану спланованих диверсійних дій, інформаційних спецоперацій та відвертих провокацій. Основні напрямки та цілі ворога – зрив української мобілізації, поширення дезінформації про нездатність України здобути перемогу, створення та розповсюдження фейків про втому від України серед наших партнерів і союзників у світі. Глобальна міжнародна ціль росіян – зменшити підтримку нашої країни з боку проукраїнської коаліції у світі. Мета росіян всередині України, кажуть наші розвідники, деморалізувати українців, посіяти паніку серед населення, вбити клин між військовослужбовцями та цивільними, розсварити усіх з усіма, у тому числі представників політичного керівництва країни і громадянського суспільства. Російські спецслужби мають великий досвід у сфері ведення гібридних воєн. На інформаційні атаки проти України вони витрачають геть не менше, ніж на конвенційну, тобто збройну війну. Як повідомляв Комітет із питань розвідки при президентові України, у листопаді минулого року в рамках спецоперації «Майдан-3» на поширення антиукраїнських настроїв лише на платформі Telegram Росія витратила майже $250 мільйонів. Натомість загальний бюджет операції склав астрономічні $1,5 мільярда. Це найдорожча так звана акція російських спецслужб в історії. Спецоперація «Майдан-3» досягне власної кульмінації у березні-травні 2024 року. Протягом найближчих тижнів ворог кине максимум зусиль на розповсюдження деструктивних для світової безпеки наративів і спроб розпалювання конфліктів, як всередині України, так і в інших точках світу, де є дієвою і витривалою підтримка України, кажуть наші розвідники. Методика кампанії традиційна для російських спецслужб – поставити під сумнів легітимність прийнятих в Україні після 20 травня владних рішень, поширити панічні настрої, зневіру, штучно протиставити цивільних та військових, посварити нас з нашими союзниками, розповсюдити у суспільстві усілякі, знаєте, теорії змови, яких насправді і зараз вистачає. Це відбувається на фоні публічних заяв Російської Федерації про створення нових типів нацзброї, яка, на думку росіян, мала би забезпечити технічну перевагу Російської Федерації над Заходом на найближче десятиріччя. Звідси, власне кажучи, і випливає, що спротив цілям Російської Федерації в Україні є небезпечним для світу, а тому Російська Федерація буде підштовхувати інші країни до прямого діалогу щодо України без нашої з вами участі. Також росіяни через власних агентів впливу в Україні та по всьому світу робитимуть ставку на організацію різноманітних протестних акцій, свідомо дискредитуватимуть процес обміну військовополонених, що, власне кажучи, неодноразово вони вже намагалися робити. За задумом ворога на першу половину червня ситуацію в нашій державі вдасться розхитати, і тоді, скориставшись ситуацією, Україні буде нанесено військову поразку на Сході. У цьому і є ключова ідея їхньої операції.
З огляду на ці обставини розвідники звертаються до українського суспільства, до міжнародних партнерів та союзників із закликом посилити спільний опір та всеохопні безпекові заходи, особливо в інформаційному просторі, для того, аби ефективно протидіяти глобальним загрозам та викликам нової світової гібридної війни. Ось так вони це називають. Війни, яку проти всього цивілізованого світу сьогодні веде Російська Федерація та її злочинні союзники. Нашому суспільству потрібна єдність. Цими словами вони завершують своє важливе повідомлення і до нас, і до західного світу.